Вітаю, я Олександр Зінченко. Розсекречена історія в ефірі Суспільного мовлення. Незручна пам'ять про Голокост. Про це будемо говорити протягом наступної години. У нас сьогодні складна тема. Питання Руба. Чи містить українська історична політика прихований антисемітизм? І чи є заперечення Голокосту основою історичної політики в Україні, державної політики? Досить дивне питання, тому що... Його часто ставлять. Його особливо часто за ставлять. Межами України. Є певні складові історичної пам'яті і є певні вияви історичної пам'яті. Зокрема, це стосується і навчальних курсів, програм у загальноосвітніх школах України, і того, що викладають у вищих навчальних закладах, і те, що є в публічному просторі, те, що ми бачимо в медіа, те, що ми бачимо в фільмах і таке інше. Звичайно, що Україна йде до Європи, як колись влучно сказав Ярослав Грицак, розуміння і усвідомлення уроків Голокосту – це певний ключ до приєднання до європейської спільноти, тому що пам'ять про Голокост є складовою історичної пам'яті в Європі, в усіх країнах. І, очевидно, це одна з тих тем, яка об'єднує народи. І Україна тут, мабуть, серед передових країн, на мій погляд, якщо взяти, скажімо, вивчення історії Голокосту, то Україна підписала у 2000 році Стокгольмську декларацію. Тоді підписав її Ющенко, він тоді був прем'єр-міністром. І відтоді, навіть раніше, питання історії Голокосту включалося в навчальний курс історії України, всесвітньої історії, як обов'язковий. І це не тільки не припиняється, навпаки, поширюється вивчення цього. Ну, я як один із співавторів програми, автор підручників, користуюся цим так само, як інші і автори підручників, і вчителі. І це є обов'язково для вивчення, є окремі теми, є окремі проблеми. Міністерство освіти і науки України дуже плідно працює. І я вам скажу, що два перших спеціальних курси, які були запроваджені за новою програмою, спеціальні курси – це спецкурс вивчення історії Голодомору і спецкурс з вивчення історії Голокосту. І ми про це ще обов'язково поговоримо. Пане Сергію. Як на мене, єдиної державної історичної політики, в принципі, в Україні як такої не існує. Може, є це добре? Окремі прояви. Це безумовно добре, бо це загальноприйняті в демократичному суспільстві норми. От є окремі складові державної історичної політики, які передусім будовані в те, що називається політикою пам'яті, те, що здійснює Інститут нацпам'яті, і те, що входить у зміст викладання історії в школах. От, власне, там... Але якщо повертатися до цього питання, от, чи містить українська історична політика якийсь прихований антисемітизм? Бо такі закиди звучать. Прихованого системного антисемітизму не містить, але можна простежити окремі прояви затушовування участі етнічних українців або українських збройних формувань в переслідуваннях євреїв. Державна політика пам'яті, взагалі, те, як суспільство та держава щось пам'ятає, це не стабільний і статичний стан. Це динамічні процеси. І вони в Україні на останні 25 років були різні. Я цілком погоджуюсь з паном Ігорем щодо того, що пам'ять про Голокост – це взагалі невід'ємна складова європейської історичної пам'яті та ідентичності, але не варто очікувати, що Україна за 20 років пройде той шлях, який Європа йде з 40-х, чи з 60-х, чи з 80-х, якщо йдеться про країни колишнього соціалістичного лагерю. Тому можна казати, чи достатньо робиться, державою робиться з того, щоб пам'ять про Голокост стала невід'ємною складовою української ідентичності також. І що вдалося, чого ще не зроблено. Тому що ця склянка, вона завжди напівпорожня, напівповна. Чи можна казати, що вже зроблено достатньо для того, щоб констатувати, що Україна є частиною цього цивілізаційного простору в цьому сенсі? Ні. Є білі плями, є над чим працювати. Є те, що недостатньо усвідомлюється і недостатньо просувається з боку держави. Чи повинна держава це робити? Це залежить від того, як ми взагалі оцінюємо участь і роль держави в формуванні історичної пам'яті. Чи тільки держава. Тому що насправді
українське громадянське суспільство, науковці, вчителі та різне педагогічне об'єднання, єврейська громада, не тільки єврейська громада, благодійні фонди, вони зробили для того, щоб ця пам'ять стала частиною інформаційного простору, набагато більше, ніж робить держава. Чи варто очікувати від держави більш активної участі? Я не знаю. Чи є прихований антисемітизм в державній політиці? Ну, на то він і прихований, що його ніхто не бачить. Тобто дуже добре прихований. Да. Ага. Якщо і є, то дуже добре прихований. Я не бачу державного антисемітизму такого прямого, явного. Що стосується прихованого, як ви кажете, я б сказав не так, опосередковано. Угу. Наприклад, деякі, можливо, аналітики чи пересічні члени єврейської громади вважають, що недостатньо ведеться боротьба з проявами антисемітизму. Чи це є прихований антисемітизм, це проблема суб'єктивна. Одні можуть вважати, що так, інші – ні. Але ми бачимо, що держава і тут потрохи просувається, просто вона дуже важка, велика, і дуже важко повернути на певні кути для того, щоб вона зацікавилась іншими питаннями. Можу однозначно сказати, що в мейнстрімі нема. Ми не чуємо з трибуни парламенту жодного, ми моніторимо ці всі роки, 15-20 років прояви антисемітизму, ми не бачимо в парламенті. На відміну, наприклад, від Угорщини, де там постійно від партії Йобік, а можливо вже не тільки від партії Йобік, лунають антисемітські, антиізраїльські закиди. Тобто Україна більш поміркована в цьому. Серед відомих мені країн Східної Європи, а можливо не тільки Східної, в Україні дуже багато робить громадянське суспільство, дослідники, історики, педагоги. І Україна пройшла величезний шлях за останні 25 років у пізнанні Голокосту і його обставин. Одні можуть сказати, що недостатньо багато пройшла. Інші кажуть, ой, як ми багато зробили. Але це знову-таки суб'єктивне судження про це. Я вважаю, що багато, бо ми безпосередньо приймали участь в цьому. Пан Ігор керує одним з центрів вивчення історії Голокосту, який продукує цю роботу вже багато років. В Києві центр Анатолія Подольського також це робить. Саме наша організація в 97-му році запропонувала програму «Уроки Голокосту» для неєврейських шкіл. І з тих пір ця програма розрослася, вже ми її намагаємося контролювати навіть. Вона йде само, живе власним життям. І це йде. Сотні вчителів пройшли семінари. Десятки вчителів побували в Ізраїлі в Ядвашем на стажуванні. Тисячі дітей пройшли через конкурси цих робіт, рефератів чи ще інших робіт. Кожного року відбуваються такі конкурси. Видано збірник тих дитячих робіт, звичайно, старших класників про це. Інші країни і мріяти не можуть про це. Я знаю ініціативу такого собі В'ячеслава Кантера, який є керівником Європейського єврейського конгресу, який хотів таке запровадити в Європі, і в них не вийшло. Дискусії, тим не менше, вирують навколо найрізноманітніших контроверсійних речей, пов'язаних з пам'яттю про Голокост. І ось кілька прикладів. Близько 1,5 мільйона євреїв були вбиті на території сучасної України під час Другої світової війни в Бабиному Яру і в багатьох інших місцях. Їх розстрілювали в лісах біля ярів і ровів, зіштовхували в братські могили. Багато пособників злочину були українцями. І серед них особливо виділялися бійці ОУН, які знущалися над євреями, вбивали їх і в багатьох випадках видавали німцям. Це президент держави Ізраїль Реувін Рівлін. І його слова у виступі в українському парламенті у вересні 2016 року спричинили бурхливі дискусії. Голова ВААДу України Йосиф Зісельс того ж дня відреагував на слова президента Ізраїлю. «Я не можу з ним погодитися. Він несе на собі стереотипи минулого. Він вихований на радянській історіографії. Ізраїль, принаймні старше покоління, досі живе під її впливом». Голова Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович теж почувався засмученим. На жаль, президент Ізраїля у своєму виступі в українському парламенті повторив радянський міф про участь ОУН в Голокості. Це тільки один контроверсійний епізод про незручну пам'ять про Голокост. У світі регулярно звучать претензії до України. Більшість з них зводиться до двох тез. Перша – українці не хочуть говорити про співпричетність своїх предків до Голокосту. Друга –
державна історична політика ґрунтується на прихованому антисемітизмі. Водночас у березні 2018 року з'явилося дослідження американського П'ю-центра. Його висновки – в Україні найнижчий рівень антисемітизму серед країн Центральної і Східної Європи. Найвищий рівень антисемітизму зафіксований у Вірменії – 32%, Литві – 23% і Румунії – 22%. Також досить високий рівень антисемітизму в Польщі – 18%. В Україні лише 5% українців не хотіли б бачити євреїв серед громадян своєї країни. Як цікаво, з одного боку звучать певні звинувачення, от я процитую навіть одне таке, тема Голодомору підіймається усе більше і більше і порівнюється з Голокостом для того, щоб сказати, бачите, євреї, українці мали підстави вас не любити, адже ви причетні до організації Голодомору. Тобто основа історичної політики в Україні – це підживлення антисемітизму. Така теза звучить. З іншого боку, багато українців страшенно зраділи цьому дослідженню Пью-центра американського. Дивіться, в нас найнижчий рівень антисемітизму в цій частині Європи. От хто правий? Чи все добре, чи все погане? Я, по-перше, хотів би повернутися до питання того, що робить держава і що робить громадянське суспільство для того, щоб було добре і не було недобре. Але чи все добре, чи все погано? На таке дуже пряме питання, все добре чи все погано, треба відповідати по-єврейськи, все відносно, але йде до добра. І якщо серйозно, то дуже важливо, що Голодомор, Голокост, депортація кримських татар вивчається не тільки окремо як спеціальні теми, а і робляться спроби компаративного аналізу цієї проблематики, тому що чим ширший контекст, в якому ми розглядаємо певні геноцидальні явища, тим глибше ми можемо осягнути цю проблему. І навіть Рафаель Лемкін, коли він розпочинав вивчення геноциду, він же розпочинав з вірменського геноциду, він вивчав Голодомор українського народу, значить Голокост. І порівнював всі ці явища. Безумовно. Знову таке, що таке порівняння? Це системний певний аналіз, і кожне порівняння, воно ж культигає з одного боку. З іншого, це певна шкала координат, яка допомагає щось зрозуміти. І в Україні не можна, не треба, не варто протиставляти одне іншому. Якщо минулого року ми відзначали роковини Голодомору, і була величезна конференція, організована і державою, і громадянським суспільством, і Українським центром вивчення Голодомору, яким керує професор Людмила Гриневич, то нікого не дивувало, що на одній із сесій розглядали Голокост в контексті Голодомору та інших геноцидів. З іншого боку, якщо ми, Інститут Кума і Музей пам'яті єврейського народу Голокосту в Україні проводить конференцію з Голокосту, то, звичайно, ми намагаємося зрозуміти якісь методологічні питання, пов'язані з Голодомором, з депортацією кримських татар і таке інше. І коли ми створювали експозицію нашого музею в Дніпрі пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні, нам дуже важливо було показати контекст. І тому ми створювали і створили окрему експозицію, присвячену Голодомору, знов-таки завдяки співпраці з Українським центром вивчення Голодомору. І у нас спеціальна секція присвячена трагедії ромського народу, до речі, перша в Україні постійна експозиція. Перша експозиція присвячена геноциду вірменського народу. Перша експозиція присвячена депортації кримських татар та інших народів Криму. Ми маємо розглядати все це в контексті, і це робиться. А що стосується того, держава чи достатньо докладає зусиль чи ні, ну, раніше б я сказав, слава Богу, що держава не заважає. Зараз я скажу, що держава допомагає. І допомагає політично, допомагає ідеологічно, допомагає організаційно, і головне є наприклад. Певний... Я хочу сказати на рівні законодавчому, коли в 2005 році Організація Об'єднаних Націй вирішила відзначати Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, то в 11-му Верховна Рада вирішила відзначати це в Україні. Але крім того, відзначаються і роковини Бабиного Яру, трагедії Бабиного Яру, а в зв'язку з тим, що практично в кожному місті України був свій Бабин Яр, то відзначається там. І ця тема, вона не спадає, не можна і не треба протиставляти. Оце Голодомор, оце Голокост, одне за рахунок іншого навпаки. Чим глибше ми вивчаємо Голодомор, тим глибше ми зможемо зрозуміти якісь уроки Голокосту і навпаки. Пане Сергію, хто правий?
чи все добре в Україні з цією ситуацією, з незручною пам'яттю про Голокост, чи навпаки все погано? На щастя, і не все добре, і не все погано, тому що все добре бути не може. Все добре буває лише в суспільствах тоталітарних. Якщо казати про те, що все пропало, все погано, от, власне, до жодного конструктиву не дійдемо. А якщо говорити про це протиставлення, яке, в принципі, досить поширене в публічному дискурсі пам'яті про Голодомор і пам'яті про Голокост, в державній політиці пам'яті, оскільки вона взагалі, і оскільки її можна простежити, такого протиставлення ми не бачимо. Є багато проблем, які могли б увиразнити у дослідженнях і популяризації історії Голодомору, які могли б увиразнити страждання інших етнічних груп на території України під час Голодомору. І тут ми бачимо недопрацювання як держави, так і багатьох дослідників, які займаються Голодомором, тому що, по суті, немає у великих комплексних дослідженнях історії Голодомору майже не простежується смертність у національних районах, зокрема в єврейських районах. І ці дослідження і їх включення інформації про результати цих досліджень, про кількість смертей у єврейських, німецьких, польському, єдиному, грецьких національних районах і так далі, от вони безумовно дозволили б якимось чином підважити обвинувачення, зокрема, євреїв у начебто організації Голодомору. Але, за великим рахунком, ці обвинувачення, вони ж поза якийсь вузький прошарок праворадикально налаштованих осіб не поширювалися. І понад те, поза якимись там наліпками на зупинках і репости у соцмережах, ці обвинувачення не йшли. Пане Вячеславе, от ці 5%, які фігурують в дослідженнях американського Пью-центру, це що таке? Що це означає? Чому от в українському, наприклад, вимірі не міряли цих 5%? В випадку з Вірменією це максимум 32, якщо не помиляюся. В випадку з деякими балтійськими країнами там більше 20. В будь-якому разі, от в цій частині Європи дійсно ми маємо, ну, Україна виглядає якось дуже позитивно. Але чи є це якимсь таким екскюзом, якимсь вибаченням? Чи маємо ми право про це говорити, що от дивіться, які ми тут всі красиві, ліберальні і приязні до наших єврейських друзів? Щодо цього дослідження є серйозне зауваження відносно методології, і наскільки це питання, які задавалися, вони релевантні до того, які антисемітські стереотипи існують в конкретному суспільстві, але як спроба якраз порівняти ситуацію в різних країнах, вона щось нам дає. Чи цього достатньо, щоб констатувати, що в нас це добре? Ні, недостатньо, тому що є і інші прояви, не тільки рівень антисемітизму згідно з якимось сформульованими конкретними питаннями, які вимірюються в соціологічних дослідженнях. Є рівень кількості антисемітських злочинів на ґрунті ненависті, що стосується як фізичних нападів на євреїв, так і актів вандалізму щодо єврейських цвинтарів, меморіалів Голокосту. Ми це вимірюємо теж не перший рік. І тут які результати? Інша система координат, яку важливо враховувати, це хронологічно, яку динаміку ми маємо. Ми маємо не тільки порівнювати себе з Польщею чи Угорщиною, чи Вірменією, ми маємо порівнювати Україну з Україною 5, 10, 15 тобто, років чи тому. Чи стає більше, чи стає менше подібних актів? Динаміка в Україні щодо статистики злочинів на ґрунті антисемітизму така, що ми останні роки взагалі не маємо антисемітського насильства, фізичних проявів проти конкретних євреїв, ми не маємо. Ми їх мали, ще там максимум зафіксований був 10 років тому, в 2005-2006. Після цього ми мали поступове скорочення. Останні роки, кілька років, ми взагалі не маємо фізичного насильства на ґрунті антисемітизму. А що сталося? У Західної Європи це є, але там зовсім інша суспільна атмосфера. А що сталося? Ну, це вже питання інтерпретації. Власне. Я поки зафіксую факт і скажу також про вандалізм, щодо якого динаміка не була такою лінійною. Був всплеск кількості актів вандалізму 4-3 роки тому. Але останній рік ми теж фіксуємо зменшення.
І тут ми вже переходимо до питань інтерпретації. Як це розуміти? Я перепрошую, В'ячеслава, але є ще питання про антисемітські вислови, про антисемітські заклики, як це нещодавно було в Умані, як це інколи буває на різних теренах. Тобто це ж є і це ж відслідковується. Щодо антисемітських висловів, то тут ми не маємо такого кількісного показника, тому що ми не беремо на себе відповідальність сказати, що стільки-то конкретно висловів було зафіксовано, тому що ми просто не маємо ресурсів для того, щоб вважати, що ми знаємо усе. Але це, те, що, це варто те, що вивчати, стосується антисемітських закликів, то тут, знов-таки, є негативна і є позитивна. А складова позитивна вона в тому, що у інформаційному мейнстрімі, у загальнонаціональних медіа, з боку якихось там, посадових особ чи публічних особ, ми антисемітських закликів майже не чуємо. Якщо чуємо, то це якісь дуже специфічні випадки, як там Надія Савченка, до якої ми маємо також багато інших претензій. Ага. Але зараз з розвитком інтернету, який є скрізь і будь-який там діяч націоналістичної партії з будь-якого фастова може написати щось у Фейсбуці, і про це буде знати вся країна, це змінює ситуацію і це не дає і можливості адекватно її порівнювати з ситуацією навіть 5 чи 10 років тому. І те, що погано, це те, що, як казав пан Йосип, держава жодним чином на це не реагує, чи не реагує адекватним чином, якби ми вважали, що це адекватна реакція. Тому ці вислови, вони залишаються непокараними, і відсутність відповідальності, вона безумовно формує атмосферу, в якою це можливо. Але те, що ми маємо в цьому інформаційному просторі, це одне. Те, що ми маємо з точки зору найбільш кричущих, найбільш жорстких проявів антисемітизму, це інше. Тобто, і в останньому питанні ми маємо позитивну динаміку однозначно. Мені здається, таких маргінальних проявів все менше. І якщо це подивитися на те, що стосується культури, освіти, людей мало цікавить, хто є за походженням етнічним та чи інша людина. Наприклад, зараз перейшов до футбольного клубу «Шахтар» Соломон. Я подивився сайт, хоча я вболівальник «Динамо» і «Дніпра», але подивився сайт, там практично жодного немає антисемітського. Нікому на розум не спадає з'ясувати, так він єврей, що він з Ізраїлю чи ні, значить, і реакції, відповідно, нецивілізоване немає. З іншого боку, часто ми бачимо в інтернеті якісь речі, пов'язані із звинувачуваннями неєвреїв в тому, що не єврей, вони євреї, і це начебто цим можна щось пояснити. Мені здається, що молода генерація українська, вона йде в бік толерантного демократичного суспільства і розуміючи ці речі, але відстежувати те, що є в інтернеті, те, що є в публічному дискурсі, обов'язково важливо. І, на жаль, тут справді не відчувається ролі держави в організації такого дослідження, тому що все обмежується здебільшого громадянським суспільством, громадськими організаціями. Пане Йосифе, от пан В'ячеслав сказав щойно про те, що динаміка позитивна останні кілька років. Ви б могли пояснити, а чому вона стала позитивною? Що змінилося за ці кілька років? Що раніше було більше проявів якихось таких от неприємних, некрасивих, кричущих в тому числі, а тепер стало менше? На початку незалежності мій друг Мирослав Маринович сказав, що у українців змінився образ майбутнього. Вони стали жити в своїй країні, де вони вперше в історії стали більшістю. Uh-huh. Це корінним чином змінює не одразу, а поступово ідентичність народу, який живе в більшості в своїй країні. І в цьому майбутньому, як сказав тоді Мирослав, нема місця, великого місця проявом антисемітизму. Воно там не потрібне. Інша справа, коли була імперія, тобто коли була інші колонія, перестали бути чужими. Коли влада ініціювала різні зіткнення між національними меншинами, там це було потрібно, бо там меншини конкурували одна з іншою за місце біля трону імперії. Тепер нема цього. Є залишки якісь, які залишилися ще совєтських часів, бо процес це дуже довгий і не одразу він відходить. Але ми фіксуємо те, що сказав пан В'ячеслав. Це найбільш кричучі прояви. І я вам скажу, що ми бачимо по дослідженнях наших 6-7 років, коли був максимум, ми фіксували тоді тільки від Маупу,
Пам'ятаєте таку організацію? Було. Да. До 700 публікацій антисемітських на рік. Я 10 судів виграв у МАУПО, бо я його звинувачував в антисемітизмі в ті роки. Потім почало зменшуватися це, бо включилася держава. Ющенко дав наказ, Ніколаєнко, міністр освіти, почав позбавляти ліцензії МАУП. Ось так, грубо притиснули його, і МАУП побачив, що це їм невигідно у грошовому. Бо їм допомагало там грошами трошки палестинське посольство, трошки лівійське посольство. До речі, російські дипломати були причетні до цього знайомства цих структур. А потім вони вирішили, що це їм невигідно. Не така велика допомога йде від палестинців, щоб нехтувати зменшенням кількості дипломів, які вони продавали. І тепер тоді прем'єр-міністр Гройшман є випускником цієї організації. Так ось. Моя дружина теж. Але що цікаво, що тоді, коли велика кількість була публікацій, тоді була велика кількість і нападів. Угу. Про те, про що сказав пан Вячеслав. Максимум нападів ми відмічали тоді. Але ми обратною екстраполяцією розуміємо, що тепер і кількість публікацій на цю тему також зменшилась. Хоч у нас, Слава правильно сказав, нема можливості досліджувати всі вислови, всі публікації. Деякі ми вбачаємо, і Слава їх фіксує в моніторингу нашому, як приклади резонансних висловлювань, які все ж таки трапляються в Україні. А що стосується, чому це так? Один приклад я навів, бо Україна змінилась. Це не та Українська ССР, яка СРСР, яка була в совєтські часи. А по-друге, ми бачимо активну роль вже невеликої кількості євреїв, які залишилися, 10% від колишнього рівня, в громадському, в економічному, в політичному житті. Але оскільки кількість невелика, нема загрози від них. І це позитивно оцінюється українським суспільством. У деяких наших сусідів, в сусідніх країнах, кількість, частка в популяції євреїв ще менше, а антисемітизм є. Це залежить від історії країни. Ви маєте на увазі Польщу? Ну, так, у Польщі своя історія, а у нас своя історія. Це треба розглядати всі складові цього процесу. Але, наприклад, Чехія, нібито спокійна країна, де нема такої ролі католицької церкви, яка колись була більш секулярна, антисемітською. Да. Вона дуже секулярна, можливо, найбільш секулярна країна у Східній Європі. 221 випадок інцидентів на рік, а у нас 12. Так що це зовсім інше. Тобто ми якийсь острівець нормальності. Ні, я не хочу перебільшувати значення цього, бо ми живемо в іншій цивілізації, не в західній. В західній цивілізації існують два потужних чинника, які обумовлюють кількість антисемітських інцидентів. У Франції 800, в Англії 600, в Америці 800, в Німеччині 2000. Я жартую, бо німці дуже педантичні, вони все записують. Ага. Французи половину, можливо, пропускають, а німці все фіксують. Так ось, два потужних чинники. Перше – це велика ісламська діаспора і її радикальне крило, яке активно генерує антисемітські прояви. Аж до терористичних актів. І ми знаємо багато прикладів. Далі. Друге, більш цікавий чинник – це те, що лібералізм без меж. Тобто, коли лібералізм заходить за певну межу, він перетворюється на протилежність собі. Наприклад, ліва інтелігенція, ліберальна, на мій погляд, перебільшує значення прав людини в різних країнах. Зокрема, в Ізраїлі в конфлікти з палестинцями. Вони вважають, що Ізраїль порушує права людини. З цього виникає складова в ліберальному середовищі антиізраїльська і, як похідна від неї, антисемітська. І з цього нічого не забереш. Хто сьогодні найбільший в Великій Британії політичний антисеміт? Ліберальська партія. Не консервативна, а саме ліберальська партія. Ліва. Да. Так що це непрості. Тому порівнювати нашу доморощену таку антисемітську ситуацію з західною країною, чи слідує нам очікувати, що в нас також буде багато? Я думаю, що можливо, але не скоро. Для цього потрібно, щоб наш економічний рівень настільки зріс, щоб Україна стала приваблива до арабських біженців. Для того, щоб з'явився середній клас потужний, ліберальне середовище. Ми бачили дослідження
щороку, що проходяться Київським міжнародним інститутом соціології, покращилось відношення до євреїв і до кримських татар після Революції Гідності. Так, це правда. І це також є одним з чинників, можливо, ситуативним, можливо, тимчасовим. Але це треба все враховувати. Я собі дозволю процитувати один приватний допис, і я не буду називати автора. Про що може йти мова, коли Бабин Яр знаходиться на вулиці Олени Теліги? Жодної згадки про Голокост навіть на вулицях Києва. Відбувається свідоме замовчування. Головний метод – у Бабиному Ярі вбивали різних людей, нема підстав когось виокремлювати в окрему групу. Це ідеологія націоналістичної держави, якою, на жаль, стає Україна. Коментуйте. Є проблема з представленням імен, пов'язаних із єврейською меншиною на мапі міста. От я про це трохи писав, але в принципі, якби це проблеми не стосуються не лише єврейської меншини, ці проблеми стосуються всіх меншин. Ну, от, бачите, от політика замовчування. Але це не політика замовчування, спрямована конкретно щодо єврейської меншини. Просто не існує політичної волі тих, хто проводить перейменування вулиць, представити в достатній кількості етнічні меншини. По-перше, а по-друге, не існує єдиної групи, яка ці перейменування робить. Всі перейменування є результатом компромісів і якогось впливового лобі, яке могло б просунути достатню кількість імен, пов'язаних з етнічними меншинами, просто не існує. Але це говорить про силу чи слабкість, знов-таки, громадянського суспільства, локальних якихось таких процесів. Справа в тім, що перейменуванням займається конкретна громада, конкретне місто, конкретне село. І тут є поєднання зусиль громадянського суспільства і державних органів, і місцевих громад. Наприклад, на Дніпровщині, на Січеславщині, тільки протягом останніх кількох місяців за ініціативою держави і місцевого самоврядування, і обласної державної адміністрації Дніпровської області, і громадських інституцій, в тому числі інституту ТКУМА, перейменовано, наприклад, вже в 10 населених пунктах вулиці імена нами українських героїв-праведників народів світу, які рятували євреїв під час Голокосту. І серед них є відомі люди і в українському героїчному, так би мовити, пантеоні. Наприклад, Федір Вовк або Іван Вавчук. Значить, це колись був провідник Нікопольського районного проводу ОУН, а пізніше віце-президент Української головної визвольної ради, друга людина ОУН після Ярослава Стецька. Він визнаний Яд Вашемом праведником народів світу. І ось нещодавно було прийнято рішення в Нікополі, значить, назвати одну з нових вулиць іменем Федора Вовка. Значить, за ініціативою Інституту ТКУМА та і наших друзів-партнерів. Зараз ці процеси йдуть, і ще раз кажу, практично в усіх областях України, значить, десятки вулиць найменуються іменами праведників народів світу. Такого немає ніде в Європі. Якщо, на вашу думку, багато речей робиться. А що не так з пам'яттю про Голокост в Україні? Про це ми поговоримо після того, як пригадаємо події Другої світової. Голокост та Україна. Дуже коротко про катастрофу. Це мукачевський рабин Хаїм Елазар Шпіра. Того дня у березні 1933 року ціле місто святкувало весілля його доньки Фріми. Близько 20 тисяч відвідало весілля. Гості прибували з усієї Європи. Угорщина, Чехословаччина та Польща відкрили свої кордони для гостей Ребе. Безвіз взірця 1933 року. За два місяці до цього весілля у Берліні до влади прийшов Гітлер. Херсонщина. Десь 1926 рік. На цих фото – селяни колгоспу «Дервекцум соціалізм». Це Калініндорфський національний єврейський район. У цей час тут десятки сіл і містечок були заселені єврейськими колоністами. А так у 1938 році виглядало єврейське життя Львова. Тоді єврейська громада була однією з найбільших – майже 110 тисяч. Але саме вона постраждала однією з перших. Німці спровокували єврейський погром наприкінці червня 1941 року. У масовому мордуванні євреїв брали участь і українці. До сьогоднішнього дня науковці сперечаються, скільки тисяч євреїв загинули під час львівського погрому. 2 тисячі чи 6 тисяч?
Але це був тільки початок катастрофи. Перші масові розстріли євреїв почалися у Кам'янці-Подільському. Наприкінці серпня 1941 року окупанти розстріляли там майже 24 тисячі євреїв. Через місяць у Бабиному Ярі у Києві розстріляли майже 34 тисячі євреїв. І ще через місяць, наприкінці жовтня 1941 року, почали розстрілювати євреїв Одеси. Перші 5 тисяч були розстріляні у Дальнику. У листопаді у Богданівці на Миколаївщині створили табір знищення. За деякими оцінками, там вбили 60 тисяч євреїв українського півдня. Калінінздорський єврейський район обезлюдив. Харківських євреїв розстріляли у Дробицькому Ярі. Наприкінці 1941-го, у січні 1942 року, німці вбили там щонайменше 16 тисяч харківських євреїв. Щойно закінчили розстрілювати євреїв Харкова, конвеєр смерті запрацював у Бахмуті, тодішньому Артемівську. У гіпсових шахтах замордували близько 2 тисяч місцевих євреїв. Навесні 1942 року німці почали розвантажувати львівське гетто. У березні до табору смерті у Белшцю вивезли 15 тисяч. У липні вивезли 7 тисяч до Янівського концтабору. У серпні більше 50 тисяч до Белшці. Ліквідація львівського гетто завершилася у червні 1943 року. Поїзд «Мукачево-Аушвіц» почав курсувати від березня 1944 року. 23 травня 1944 року з Мукачева відправився останній поїзд, який відвіз до найстрашнішого з таборів смерті тих, хто танцював на весіллі доньки Хаїма Елазара Шпіра. У Львові врятувалося лише кілька сотень євреїв з більш ніж 100 тисяч. У деяких містечках, наприклад, у Бучачі, не залишилося жодного єврея. За оцінками науковців, Голокост в Україні забрав від 900 тисяч до 1 мільйона 600 тисяч життів. Залишилися порожні синагоги та цвинтарища, до яких не було кому приходити. Про що в Україні не оповідають, коли говорять про Голокост? Є теми табу. Дивлячись, на якому рівні. Якщо йдеться про дослідників, то там майже немає ніяких табу. Дослідник сам собі хазяїн, він працює в тій області, в тій галузі науки, яка йому цікава. Я не історик, я не займаюся дослідженнями, але я цікавлюся ними. Я маю добрі відносини з деякими дослідниками, які працюють і біля нас, і подалі від нас. І я бачу, що коли йдеться про якісь неприємні моменти, це не історики про це говорять. Це маргінес. Тобто це звучить там, де нема знання історії. Маргінали, а наші, наприклад, радикали праві, оці ті, про які вже посередковано йшлося, вони не вивчають історію. Або вивчають тільки те поверхове, що їм потрібно для їх гасел. І вони оперують тими різними гаслами, так, як їм заманеться. От, наприклад, те, що ви казали, там, участь євреїв, наприклад, у Голодоморі. Як вже було сказано, є дослідження попередні, які говорять про 80 тисяч євреїв, які загинули під час Голодомору, в тих селах і кооперативах колгоспів, які були єврейськими. Далі. Зараз закінчилося дослідження Українського інституту в Гарварді, яке дає більше цифру, і не тільки по євреях, а по всіх меншинах, які в той час проживали в тій зоні України, яка була під Голодомором. Так що це дуже просто спростовується. Але більшість людей не читають історичних досліджень. Вони користуються слух, чутками, стереотипами, легендами, міфами, те, що разом називається історичною пам'яттю. І тут виходить конфлікт. Історики між собою якось ці проблеми вивчають і вирішують, обмінюються дослідженнями. А те, що є у маргінезі, воно конфліктує між собою. Одні звинувачують других у своїх негараздах, у своїх геноцидах. Те, що сталося з їх народом, як ви навели приклад. Але мені це набридло. Мені не цікаво стояти навпроти, наприклад, української громади, як єврейській громаді, і розмахувати списками звинувачень. Це не наука, це взагалі ніщо. Це якраз і є маргінез. Пане Сергію, чи є отакий шпишок тем, які, про які треба говорити більше, про цю незручну пам'ять про Голокост? По-перше,
те, про що вже згадувалося в цих стінах сьогодні кілька разів, це участь місцевого населення в Голокості і українського, і польського в містах Західної України. По-друге, це тема співпраці окремих євреїв у намаганнях врятувати максимальну кількість мешканців гетто до того, як із цих гетто почали депортувати до таборів смерті, і діяльності єврейської поліції в стінах гетто. Іначе про співпрацю з нацистським режимом. Знову ж таки, це була вимушена співпраця, і це був результат ілюзії, оскільки ті, хто брав участь у цих формуваннях, і члени юденратів намагалися таким чином врятувати максимальну кількість людей, але дуже пізно розуміли, що це абсолютно неможливо. В академічних дослідженнях про це говориться, публічно не говориться. А що робити з тією темою, про яку казав в стінах Верховної Ради під час свого виступу президент Ізраїлю Ривлін? Йшлося про роль і участь організації українських націоналістів в Голокості. Я перепрошую, не в Голокості, а в Бабиному Ярі. В тому ж то і проблема. Він сказав про участь у Бабиному Ярі українців і, зокрема, ОУН. Угу. Бо я пам'ятаю добре, в мене є цей запис, і я в той же вечір його намагався спростувати. Сказав, що це некоректне висловлювання. Угу. З усіх боків некоректне. Знаєте, я згадую, багато років тому, років 7 тому, проводили ми з Інститутом Ткома в Києві захід, присвячений роковинам трагедії Бабиного Яру. І вийшов один ветеран і казав, а чого ви не кажете, що УПА розстрілювало євреїв, це в 41-му році, значить, в Бабиному Ярі. Ну, я кажу, пане, шановний, почало створювати. Да, значить, це ж було пізніше. Та що ви кажете, всі про це знають. Угу. І ось ця фраза, значить, всі про це знають, це частина певної міфології, яка, вона засіла в свідомості людей, незалежно від того, це дипломат чи інженер, але ну, багато людей вважають, що вони розбираються в історії так, як вони колись вчили, чи так, як воно є в родині пам'яті, чи так, як воно прийнято в тому середовищі, де він є. Я абсолютно погоджуюсь з тим, що казав пан Йосип і пан Сергій стосовно академічного вивчення певних проблем, і там справді немає незручних тем, але є складні теми. І тема колаборація є дуже складною. Тут же навіть на рівні визначення поняття є проблеми. Так. Що вважати колаборацією? Всі ці речі треба вивчати не на рівні міфології. Ми знали, всі про це знають. А на рівні науки, і це справді варто вивчати. І що стосується... ми маємо робити для того, щоб далі суспільство гармонізовувалося, щоб не було, можливо, якогось відката від такої красивої картини, яку ми тут сьогодні намалювали? Та ну, чого ж красива? Вона така, яка є, і нічого гарного там немає. І крім того, ми вже казали, все відносно. Врешті-решт, тут є принаймні двоє євреїв. Значить, і все відносно. Але справа в тім, що ми маємо розглядати все в контексті. Не можна розглядати окремо Голокост від інших геноцидів. Ми про це говорили. Не можна розглядати антисемітизм окремо від ставлення до інших національних етнічних спільнот, у тому числі зараз. Маємо розглядати в контексті, вивчати передумову причини певних явищ на науковому рівні. І не боятися, складних питань немає. Складні, якщо їх погано вирішують. У тому числі і участь певних спільнот в певних історичних подіях. З одного боку, ми не маємо права говорити про колективну відповідальність чи німців за нацизм. Нехай самі німці це вирішують. Ми не можемо звинувачувати весь народ, хоча є різні точки зору з цього приводу. Чи українців когось в погромах, чи євреїв в організації Голодомору. Євреї брали участь в організації Голодомору, так само, як поляки, українці, росіяни, і євреї були жертвами Голодомору, про це говорив пан Йосип, хоча головними жертвами етнічному плані були, безумовно, українці. Євреї брали участь в організації масових репресій, так само, як латиші,
грузини, непропорційно багато було литичів, і ми можемо це вивчати. Чому так багато литичів, чому так мало було естонців і таке інше. Але жертвами етнічно знов-таки були українці, євреї, але найбільше поляки. І про це дуже добре писав Тімоті Снайдер. Ми маємо розглядати контекст, маємо розглядати передумови певних історичних явищ, і маємо розглядати це на науковому рівні, а складні питання – це якщо не знайшли відповідних джерел, чи не змогли зробити відповідних висновків і не розглядаємо якусь проблему в контексті. Завершуючи, як в підручниках треба говорити про незручну пам'ять про Голокост? Тут дуже важливе значення маємо приділити тому, щоб якась проблема не виринала невідомо звідки. Тобто в старих радянських підручниках не писали про євреїв бас під час Голокосту знищення євреїв. А звідки вони взялися? Коли ми будемо говорити про передумови певних явищ, про контекст, з'ясовувати це на науковому рівні, очевидно, це легше буде викладати більш популярно. Євреї не з'явилися раптово перед Другою світовою війною в Україні, і необхідно показувати роль євреїв в розвитку української культури, існування величезного пласту власне єврейської культури на території України. Діяльність тут в курсі української літератури або всесвітньої літератури, життя і діяльність на території України єврейських письменників. В курсі світової художньої культури діяльність єврейських художників на території України зі згадками про культурлігу, зокрема. І про велику кількість пам'яток єврейської матеріальної культури на території України. В музейних експозиціях, які відвідують школярі, необхідно включати матеріали з історії конкретно єврейських громад на території тих міст, в яких діють історико-краєзнавчі музеї. Тому що це, знову ж таки, це елемент цієї історичної освіти. В підручниках з історії за 8-9 клас з історії України необхідно включати відповідні розділи з історії окремих етнічних громад, зокрема кримських татар, євреїв і поляків. От таким чином буде формуватися картинка співіснування, співжиття на цих теренах різних етнічних громад. І історія конфліктів між ними, вона не буде з'являтися з вакуумом, вона буде якось включатися в цей широкий хронологічний контекст. І буде більш зрозумілою для школяра. Одним з недоліків тої дуже контроверсійного проєкту концепції меморіального центру Голокосту Бабин-Яр, російського проєкту, яким нам нав'язують, це є невраховування ось всіх тих складних питань, про які йшлося за цю годину. Не можна вивчати історію Голокосту в Україні без попередньої історії 20 років совєтського терору. Неможливо. Бо особливості Голокосту не сам Голокост. Голокост – це нацисти. Але особливості Голокосту в кожній країні залежить від попередньої історії відношень євреїв і місцевого населення, євреїв і влади, відношення влади до євреїв і таке інше. І вони це не враховують зовсім. Те концепція, яка була вчора представлена Інститутом історії, тобто робочою групою навколо Інституту історії, вона це враховує. Вона більш того, вона, хоч більшість там всі робочі групи українці, вони набагато більш делікатно і сумлінно віднеслися до єврейської традиції, до якої зовсім ніяк не віднеслася російська ця концепція. Бо російська концепція передбачає побудування цього музею, меморіалу на єврейському цвинтарі. На тому місці, де розстрілювали, на тому місці, де кістки, на тому місці, де кров і де попіл. Українська концепція дуже делікатно, воно обходить це. Каже, в цих місцях не можна будувати. Це повинен бути меморіальний парк, а там, де можна, треба визначити науковими методами, де не було розстрілів, де не було цвинтаря, і там вже будувати те, що потрібно будувати. І цей проєкт, до речі, про відношення держави до пам'яті Голокосту, цей проєкт було зумовлено Кабміном України, Інституту історії. Взагалі, коли йдеться про тим більше такі складні історичні питання, треба рішуче відмовитися від чорно-білої такої спрощеної картинки. Тому що
безоглядна та некритична героїзація деяких персонажів. Вона створює більше проблем не тому, що вона героїзація, а тому, що вона безоглядна та некритична. І це те, що стосується майже усіх проблемних питань, яких ми торкалися. Не можна просто на місці якихось пам'ятників Леніна ставити пам'ятник комусь іншому з тим же самим виразом обличчя та з тією ж позолотою. Тому це емоційна, не критична, чорно-біла сприйняття історії, воно створює більше проблем для історичної самосвідомості і для сучасності. І якщо взагалі більш критично та не так спрощено підходити до власної історії, то багато гострих та проблемних питань, якщо не знімаються, то перестають бути такими болючими і перестають створювати проблеми в сучасному та закладувати підвалини для проблем у майбутньому, на мій погляд. Ми сьогодні говорили про те, якою має бути українська політика пам'яті про Голокост. І відповідь досить проста. Правда не шкодить. До зустрічі в розсекреченій історії.